В гости зібралась? Ні, нове начальство викликає. А де Сюф? Уже втік. У нас всіх музикантів євреїв теж викликали. Попередили, що сьогодні граємо без них. Любов моя, лишайся з дівчатами. Я піду сам. Ні, я піду з тобою. А дівчата? А дівчата? А якщо вони проти, вони можуть залишитися у вас? Звичайно. Дякую. Я піду з вами. Наступного разу, добре? Діночка, тато з мамою скоро повернеться, а ви поки в нас побудете. Я не хочу. Ви будете слухатись пані Софію і пана Михайла. Ти не хвилюйся. Ми скоро прийдемо. Мамо, ви плачете? Ні. Слідкуй за талією, добре? Мама, чому?同じアパートに住むウクライナ、ポーランド、ユダヤ人の家族。Приходьте до нас на вечерю. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овочки покотились, а явнички народились. До нашого міста увійдуть радянські війська. Війна. Він у місті. Я чомусь хвилююсь. Вони можуть і вас забрати. Заопікуй. Чи діти? Мої. 占領され続けるウクライナで戦争でさえ奪えなかったものは民族を超えた愛と歌に込めた希望。Я не вітам та людину. Просто боюся. Чим ти займалася? Чому дітей вчила? В основному українське і народне. Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Тому що Щедрик робить людей добріше. Carol of the Bell. 家族の絆を奏でる歌。